Детальніше про міжнародний форум з реабілітації у Львові і про те, як українська влада співпрацює з Червоним Хрестом і міжнародними донорами щодо реабілітації, протезування бійців, інших поранених дітей, ми поговоримо з Андріаном Гутником, співорганізатором проєкту Unbroken, депутатом Львівської міськради. Я вітаю вас, пане Андріане. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, форум реабілітації, який відбувся у Львові. Розкажіть, будь ласка, чому потрібні зараз такі майданчики для дискусії і як таке формування медоб'єднання сприяє швидшому реагуванню на ті проблеми, які виникають через війну в Україні? Це надзвичайно важливий теперішній час проведення таких форумів. Він вдався у Львові, були представники з десятків країн світу, тут були понад 700 спеціалістів якраз в галузі медицини реабілітації. Прийшло воно на базі першого територіально-медичного об'єднання, де відкрився реабілітаційний центр «Незламні Unbroken». Це найбільше медичне об'єднання України, яке включає в собі три лікарні. Лікарня Святого Пантелеймона, якраз на території якої відкрився реабілітаційний центр. Лікарня Святого Луки та дитячі лікарні Святого Миколая. Також реабілітаційний центр, поліклінічний центр і тепер ще й реабілітаційний центр «Незламні». Потужності складають більше 3000 ліжок для пацієнтів, персонал – 4000 працівників, з них понад 1000 лікарів. Виконується 52 тисячі оперативних втручань на рік, 3,5 мільйона амбулаторних пацієнтів. Спочатку повномасштабного вторгнення більше як півмільйона пацієнтів зі всієї України і вимушено переміщених осіб отримали тут безпосередньо допомогу. 120 тисяч вимушено переміщених осіб з різноманітними травмами. Метою в реабілітаційному центрі, який відкрився Unbroken, є лікування, протезування і реабілітація українців, але саме в Україні. І все це на одному місці. Для цього якраз і створений реабілітаційний центр Unbroken. Це унікальне місце, де дорослі і діти, які постраждали від війни, отримують комплексну медичну допомогу. На даний момент проліковано вже 13 тисяч пацієнтів, що безпосередньо постраждали в бойових діях змінно-вибуховими пораненнями, опіками, вогнепальними пораненнями, політтравмами. З них 1800 дітей. Основні напрямки роботи центру – це хірургія, хірургія опікових травм, травматологія, ортопедія, протезування, фізична і психологічна реабілітація. Цікаво, що в основі лікування кожного пацієнту центру «Незламні» є мультидисциплінарний підхід. Він допомагає якнайкраще зрозуміти всю проблематику, яку отримав пацієнт, і тут, включаючи в себе, на одному місці можна отримати і хірургічне, і постхірургічне, якщо це проблема з кінцівками, то ортопедія, реабілітація після цього. Фактично це найбільший такий тиловий медичний центр, тому що ми розуміємо, що багато, можна сказати, першочергову медичну допомогу отримують якраз бійці поранені Збройних сил України. Це в лікарнях медичних закладах Харкова, Дніпра, Запоріжжя, Миколаєва, але далі вони всі потрапляють, багато з них потрапляє до Львова, і саме тут їм в реабілітаційному центрі «Незламні» будуть надавати всебічну допомогу, і в рік він зможе надавати допомогу більше 10 тисячам постраждалим від російської агресії. Скажіть, будь ласка, а які країни допомагають з реабілітацією наших бійців? Чи багато їх? І який потенціал, які ще країни і міжнародні організації можуть долучитися до таких проєктів, такої допомоги? З допомогою Всесвітньої організації охорони здоров'я, також Міністерства охорони здоров'я України, співпраця відбувається з 30 країнами світу. Я думаю, що більш гнучкіше мала би бути і наша законодавча система. В принципі,
березень, квітень 2022 року на законодавчому рівні прийняті всі необхідні закони для того, щоб це можна було оперативно. Якщо є якесь, що на перших, скажімо, місяцях повномасштабного вторгнення складно було українським медичним закладам всі проблеми, які були в українців, вирішувати в Україні, і багато зроблено було для того на законодавчому рівні, щоб була можливість багато країн світу виїжджати і не було перешкод, мається на увазі якраз документальних якихось, тому що багато країн хотіли і хочуть і в подальшому приймати зараз українців. Тому зараз я думаю, що в тому плані проблематики немає, але головна ідея і задача – це все-таки лікувати українців в Україні. І реабілітаційний центр незламний, як ми побачили зараз, що він відкрився, тут є всі умови для реабілітації найскладніших випадків. І якраз той форум, що зараз пройшов, це дуже добра така площадка, на якій українські медики, які за останні роки отримали в Україні величезний досвід, який після Другої світової війни практично немає ні в якої країни світу, і приїжджають високопрофесійні медики з інших країн світу, які проводять різноманітні операції, але вони вже чомусь надають свій досвід українським медикам, а також отримують і від української медицини вже досвід, який величезний, незрівнянний, на жаль, отримала українська медицина, і ділиться на тих платформах і на тих форумах. Я думаю, що вони надзвичайно зараз важливі, і добре, що він прийшов зараз у Львові. Я думаю, що це додасть потенціалу українській медицині, є чому навчитися і нашим закордонним партнерам. В нас ще буквально трохи більше хвилини лишається. Хотів спитати щодо ментальної, психосоціальної реабілітації. Яка допомога надається в цьому плані в Україні і за її межами? Хто її потребує? На сьогоднішній день в Україні потребує ментальної допомоги більше 50% населення. Якраз в реабілітаційному центрі «Унброкен» є окреме відділення для ментального здоров'я. Там працюють психіатри, психотерапевти, лікарі-психологи, сімейні психологи, тому що є багато і проблематика, коли наші військові залишаються без кінцівок, мають якісь сильні ураження здоров'я, їм потрібно якраз втримати сім'ю, працюють і з постраждалими, і з їхніми половинками. І ідея взагалі реабілітаційного центру, в якому створені всі умови найновітнішої реабілітації для військового, які поранених українців Збройних сил ЗСУ, щоб вони тут отримали все необхідне лікування, протезування, яке на місці протезується, величезна майстерня створена на місці, де вже 140 протезів встановлено безкоштовно, і щомісяця можуть виготовляти близько 100 протезів 10 професійних майстрів, які навчалися і за кордоном спочатку, і тепер вже можуть якісно надавати ті послуги по протезуванню і на Україні. І після того, щоб людина повноцінно вийшла з реабілітаційного центру здоровою, психічно, в першу чергу, здоровою фізично, і почувала себе повноцінним членом українського суспільства і мала можливість відбудовувати українську державу після перемоги згодом. Пане Андріане, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю глядачам, це був Андріан Гутник, співорганізатор проєкту «Unbroken», депутат Львівської міськради.